свято квітів, бантиків, вишиванок та повітряних кульок. В загальноосвітній школі номер 6 міста Мукачева 1 вересня відзначали саме так. Не одне привітання і побажання гарного навчання почули сьогодні першачки та інші учні школи. З 1 вереснем, Днем знань. Сьогодні особливе свято, тому що це свято є всенародне. Це є свято діток, батьків, дорослих, всіх жителів не тільки нашого міста Мукачева, а й цілої України. Традиційно пролунав на урочистій лінійці і перший дзвінок. Сьогодні в ЗОШ номер 6 вперше сіли за парти 106 учнів. Перші вчителі, перші уроки, а для когось і перший колектив, з яким доведеться провести найближчі 11 років. Про враження від Дня знань розповідають самі першокласники. Мені дуже любиться учителька. Вчила, їм вчила. Буду вчитися. А для 11-класників останній дзвоник пролунав сьогодні востаннє в житті. Планами на майбутнє ділилися випускники. Якщо чесно, не хочу йти в школу, я дуже до всіх привикла. Готуюся до ЗНО. 11 клас я буду присвячувати навчанню, тільки додаткові історія, англійська та мова. А поки випускники починають готуватися до ЗНО, першокласники лише налаштовуються на нове для них навчання та режим.